Тривалість існування явищ і предметів і перебігу подій позначається у нас словом «час». У так званому суржику, хоча я не люблю цей термін, ще є таке слово як «врем'я». Кажуть, що «врем'я» – це російське слово, хоча насправді слово це церковнослов'янське, бо взяте було у давню українську мову з церковнослов'янської. І звучало воно як «врем'я» або «врем'я», в залежності від того, з якої мови його брати. Утім, в українській мові є своє рідне слово того ж самого кореня, а саме слово «верем'я». І отже, сьогодні ми поговоримо про історію цих двох слів – «час» і «верем'я». Спочатку поговоримо про слово «час». Отже, у давньоруській мові, мові княжого Києва 11-12 століття, слово «часо», саме з м'яким «ч», тому що «ч» тоді був м'який, «часо» вживалося у значенні так само, як і у нас, «час» або якийсь проміжок часу, або і «година» теж. «Час» теж означало і «годину». Наприклад, у житті святого Феодосія Печерського читаємо таке: «І тако от біже мене страхото, якоже от того часа не боятиміся їхо». Тобто, «І так втік від мене страх той, і з того часу мені їх було не боятися». Тобто тут ми бачимо, що слово «часо» застосовується у нашому звичайному розумінні слова «час». Або, наприклад, візьмемо рядок із повісті «Врем'яних літ», в якому йдеться так: «І доща на половиці колобину, і вищестою часу дні бродішася через усулу». Це запис під 1107 роком. Перекладається це як: «Пішли половці до Лубен, і о 6 годині дня перейшли бродом через річку Сулу». На те саме натрапляємо і у староукраїнській мові вже трохи пізнішого часу. Наприклад, у грамоті 1388 року читаємо таке. Тут подаю текст зі скороченнями, тому що він дуже великий насправді. «Тогда тот існий воєвода і брат його, і мають того існого города боронити, а нам у тої часи вість давати, щоб їх ми пособляли». Тобто, тоді той самий воєвода і брат його мають те саме місто боронити, а нам у той час повідомляти, щоб ми допомагали. Далі вже ближче до сучасної мови слово «час» стало застосовуватися у знайомому нам значенні тривалості явища, предмета або події. Слово «час» походить від прослов'янського слова «часо», і це слово існує майже в усіх слов'янських мовах, з певними коливаннями у значенні. Десь воно теж позначає період часу, десь воно позначає годину. Деякі мовознавці пов'язують слово «час», точніше його корінь, зі словом «чакати», саме з «а», «чакати», як було раніше, або «чаяти», що означає «сподіватися». Але це не точно. А в наступному відео поговоримо про історію слова «верем'я». Дуже цікаво.